Оновлена та якісна, так наразі виглядає дорожнє покриття в селі Костелівка Рахівської територіальної громади. Роками воно було зруйноване. Пересуватися тут було вкрай важко. Відремонтувати дорогу вдалося у край короткий термін. Роботи розпочали цього року, провели ми тендер. Роботи виграла фірма «Стік», є така фірма, яка робить у нас постійно роботи, робить якісно, бачите, в срок робили. Будівництво доріг наразі в пріоритеті, кажуть представники Рахівської територіальної громади. Із настанням сприятливих погодних умов з'явилася можливість зайнятися відновленням покриття. Звідси ми почали капітальний ремонт, ми маємо ще три дороги у Рахові, по цьому ж тендерах, там розпочали теж роботи. Капітальний ремонт тривав недовго, проте кажуть, що якість гарантують. Довжина ділянки 850 метрів, яка зроблена. З них 350 метрів профінансувала енергетична компанія «Ренер», яка поставила там. Від своєї території вверх профінансували вони. Інші роботи профінансувала міська рада. Роботи розпочали буквально 2 тижні тому і зробили швидко, якісно. Люди задоволені, мають можливість проїхатися по гарній дорозі. Місцеві кажуть, нарешті можна забути про ями та бездоріжжя.